І ще одна явно незаконна годівничка – наші з вами платіжки за комуналку. У тому сенсі, що суми в них часто фіктивні. У рахунок можуть додати кілька сотень гривень, приміром, за гарячу воду, яку людина не споживала. Або без пояснень накинути кілька тисяч за опалення. У масштабі країни це махінації на мільярди гривень. Як нас свідомо заплутають у платіжках і скільки грошей через це ми втрачаємо, відповідь знає Олена Зоріна. Сотні, а подей куди й тисячі гривень, які зникають невідомо де. Куча щитків, куча бумажок. Це 2019 рік. Віталій, як і тисячі інших людей на Миколаївщині, став заручником суперечок двох постачальників електроенергії – колишнього і нинішнього. У мене переплата 1158 гривень 80 копійок. Чесно, відстояв півтора часа в очереді, принес їм ці бумажки, цей договор. Мене почали ганяти. Нинішній постачальник – це Миколаївська енергопостачальна компанія. Про переплати там наче нічого не чули, мовляв, то до попередників. Обов'язки щодо повернення тих коштів, які залишали станом на 1 січня на рахунках Миколаївобленерго, то Обленерго повинна їх повернути безпосередньо споживачам. Віталій кілька місяців оббиває пороги попереднього постачальника. Для цього навіть відгули на роботі бере, бо дарувати свої гроші комунальникам не хоче. Це вопрос принципу. Я свої функції, прописані в договорі, виконав. Я заплатив. Але там годують відмовками. На наше питання, чому ті, хто сумлінно сплачував за рахунками, не можуть повернути своє, відповіли письмово. Мовляв, це проблема субсидіантів. Хоча Віталій жодних субсидій не має. Законом вже встановлена презумпція вини споживача. А не навпаки. У ситуації споживач завжди винен, може опинитися будь-хто. Не передав вчасно показники лічильника, нарахують посередньому. Не можуть місяцями опломбувати заглушки, теж виставлять рахунок. Десь втратили документи, так само претензії до споживача. В Києві приблизно мільйон квартир. На такій великій кількості помилки однозначно за теорією ймовірності будуть. Дивина, але опитані нами експерти теж отримували платіжки з липовими сумами. А в моєму випадку та компанія, яка встановлювала мені лічильник, просто забула подати їм. І ми рахуємо по лічильнику, а нам приходить по нормативу. І навіть я потрапила в комунальну плутанину. Несподівано, у жовтні мені надійшов рахунок за гарячу воду, якою не користуюся вже кілька років. У квартирі бойлер є лічильники. Рік тому була повірка, але комунальники, напевно, цей документ загубили і за рік виставили рахунок. Протягом місяця я надіслала кілька листів із документами і з проханням виправити неточність. Але замість відповіді отримала черговий рахунок. Майже пів тисячі гривень при застиглих показниках на лічильнику. З одного боку намагання їх заробити, з іншого боку недосконалість нормативної бази. Вони намагаються не допустити таких випадків і тому радять, що ви хоча б там пару літрів використати з цього, щоб у вас на лічильнику були покази. Звідки з'явилися надумані суми у моїх платіжках, я продовжувала пошуки. І, як з'ясувалося, не дарма, бо листи від споживачів комунальники просто-напросто не читають. Сервісні центри виглядають по-сучасному, однак працюють, схоже, за старими правилами. Аби довести недостовірність виставлених рахунків, мені довелося зібрати цілу кіпу паперів. Документи на лічильник, квартиру, паспорт і квитанції. І з усім цим піти до комунальників. У моєму випадку, аби добитися правди, знадобилося 2 дні. Проте буває і таке, що перерахунку можна чекати місяцями. Куча паперів. Ці всі заяви. Пенсіонер Олександр Леонідович уже рік доводить, що його борг за опалення не його. 10 днів не було опалення, а мені нарахували. Знайшов правду, зняли борг. Але ж щось там вони крутили і донарахували 168 гривень. Кому не вистачає на Мерседес, може бути. Ні, ну це ж комедія. І це проблема, каже чоловік, усього будинку. Аби довести, що правий, він уже не одну інстанцію обійшов, бо за комуналку віддає половину пенсії. Дзвонив в суді, ходив до нотаріуса, він каже,
Та це гібле діло. Хто слабенький, заплатив. А хто бореться, так хто бореться. Арифметика жаданої комунальниками переплати з цієї будівлі вражає. Приблизно 30 тисяч гривень, а може й більше. І скільки таких будинків в Україні, як і тих, хто зайве платить? Історія замовчує. Неправильно нараховують найчастіше саме за опалення. І суми там сягають не кількох сотень, а кількох тисяч гривень. Відсутній механізм нарахування. Тому ж ці щасливі власники квартир, які обладнали свої квартири приладами обліку, вони сплачують виключно за приладами обліку. А ті, які не обладнані, на них списуються оці всі платежі, які заходять в будинок, і потім розподіляються пропорційно площі. Але якщо комунальники б'ють споживачів гривнею, покарати їх самих за недбальство фактично неможливо. Добитися перерахунку – це максимум. Про компенсацію моральної шкоди годі й мріяти. Будь-хто, хто має досвід звернення до суду, розуміє, що це рівно, що кудись далеко послали. Ви повинні довести, що вам заподіяно шкоду, що ви не спали, що у вас піднявся тиск. Що ви купляли ліки. І витрати чималі. Тільки судовий збір – це приблизно 2 тисячі гривень. А без суду – єдиний шлях вистоювати черги і доводити свою правоту за рахунок своїх же нервів під кабінетом. Коли ми маємо монополії на ринку, то тоді, скажімо так, починається зовсім інше ставлення, як до клієнта. Коли запрацює закон про житлово-комунальні послуги на повну силу, тоді співвласники зможуть хоча б вибирати того, хто буде виставляти їм рахунки. Такі проблеми знайомі і громадянам Євросоюзу. Щоправда, їм є куди поскаржитися. У Бельгії, наприклад, працює офіс омбудсмена з питань енергетики. Сюди звертаються і споживачі, і компанії-постачальники. Головні проблеми зазвичай це показники і нарахування, тому половина скарг, з якими ми стикаємося, стосуються платіжок. Бельгійцям, з одного боку, простіше, бо лічильники тут мають майже всі, з іншого боку, важче, бо ринок енергопостачання вільний, компаній багато, якісно працюють не всі. Найбільші проблеми з невеликими компаніями. У нас будь-яке ліцензоване підприємство може бути постачальником електроенергії і газу. Вони заходять на ринок дуже легко, а тоді усвідомлюють, що їм, приміром, бракує надійної системи формування рахунків. Офіс омбудсменів на основі скарг щороку формує рейтинг компаній, а споживачі відтак вирішують, чи не поміняти постачальника. Притягати до відповідальності омбудсмени не можуть, проте у деяких країнах передають скарги міністерству. Регулятор може накласти штраф на компанію на основі скарг. Наприклад, в Італії, якщо певна компанія не відповідає на скарги споживачів, бо в них немає належного клієнтського сервісу, то регулятор за це може покарати. Від людської помилки, кажуть омбудсмени, ніхто не застрахований. Та важливо, аби в країні працювали закони, які захищають споживачів, та інституції, куди громадяни можуть звернутися в разі порушень. Зазвичай скаргу у нас можна подати онлайн, так у більшості країн, де ми працюємо. Лише в Грузії, наприклад, є регіональні офіси, куди можна піти, бо це маленька країна. Грузія, до речі, приєдналась до Асоціації омбудсменів ще 2 роки тому. Вона, як і ми, належить до енергетичної спільноти ЄС. Україна до цього шляху поки йде, проте коли дійде – невідомо. Наразі, кажуть експерти, поки захист споживачів не працює, простіше себе самим убезпечувати. Регулярно показати, подавати показники лічильників. Газу, якщо є лічильник газу в квартирі, електроенергії – гарячої, холодної води, теплової енергії в кого є. І зберігати не лише платіжки, а й усі документи, пов'язані із комунальними послугами. Хто зна, коли вони можуть знадобитися. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Марина Михайловська, Оксана Сергієнко, Сергій Климник і Василь Миновщиков. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».